Серед найбільших міст за кількістю IT-спеціалістів Одеса замикає п'ятірку лідерів. Попереду лише Київ, Харків, Львів та Дніпро. Згідно з дослідженням асоціації IT Ukraine, за минулий рік технологічна галузь зросла на 36%. Напрям посідає перше місце з експорту послуг – 6,8 мільярда доларів за рік, що становить 4% ВВП. В Одесі наразі працює понад 13 тисяч айтішників. А найбільше спеціалістів у сфері інформаційних технологій мешкає у столиці – майже 100 тисяч людей. Попит на IT-спеціалістів набагато перевищує кількість кандидатів. Профільну освіту допомагають здобути як вищі навчальні заклади, так і комерційні школи. В Одесі серед найбільших вишів, які випускають майбутніх розробників, ОНУ імені Мечникова та Одеська політехніка. А за рік обидва університети закінчили 870 бакалаврів, що становить половину від усіх випускників IT-спеціальності в регіоні. До того ж, цю спеціальність можна здобути в Одеській юракадемії. Зазначу, більшість місцевих програмістів працюють у 19 компаніях, які відкрили офіси в місті. Серед найбільших – ІПАМ, Люксофт, Софтсервіс, Дата-Арт, Автодок та інші. Одним з найбільш популярних напрямів для старту в IT вважається тестування програмного забезпечення. В Одесі, згідно з даними профільного порталу DOW, щомісячний дохід тестувальників може становити від 600 до 3 тисяч доларів та більше, залежно від навичок, досвіду та кваліфікації. Що стосується безпосередньо розробників, то джуніори отримують від 900 доларів, а сеньорам сплачують до 4500 доларів США. Середній дохід одеського мідл-спеціаліста становить 2589 доларів, що можна порівняти зі Львовом – 2650 та Києвом – 2800. За оцінками спеціалістів, сьогодні в Україні активні близько 5 тисяч IT-компаній. Проте у нашій країні втричі менше IT-спеціалістів, ніж у середньому по Європі, зазначають у асоціації IT Ukraine. Поки що навчальні заклади готують у середньому від 10 до 12 тисяч айтішників на рік. У найближчі 3-4 роки цей показник може зрости до 25 тисяч.